Мізерні пенсії, захмарні тарифи та борги за комуналку, які неможливо сплачувати. І з цими питаннями люди найчастіше звертаються до політиків під час зустрічей у регіонах. Відсутність доріг, безробіття та зростання цін. Із цими скаргами городяни прийшли на зустріч зі співголовою партії «Опозиційна платформа за життя» Юрієм Бойко у Херсоні. І тарифи, да, звісно, що сильно подорожало все услуги, дуже сильно. Люди не в силах. У мене мать пенсіонерка, їй потрібно майже всю пенсію віддати за світ, за газ. Зменшення тарифів мінімум удвічі та часткове списання комунальних боргів. За словами політика, це основні завдання опозиційної платформи «За життя». Та все ж найбільше людей хвилює питання, як нарешті припинити війну. На думку Юрія Бойка, встановити мир в державі допоможуть лише прямі переговори. Ми не просто говоримо, що ми вступимо в ці переговори, ми вже їх почали. Коли дві тижні тому вступили в прямі переговори з лидерами непризнаних республік, наш председатель політсовета Віктор Медведчук освободив уже 4 пленних оттуда. І ми далі будемо проводити прямі переговори, тому що немає другого пути. А це вже нова маячка. Нещодавно селище постраждало від негоди. Люди втратили все – врожай, худобу, а хтось і дах над головою. Люди намагаються самотужки відновити селище, але без допомоги держави обійтися не можуть. В опозиційній платформі «За життя» вже розробили механізм допомоги. Ми одразу сьогоднішнього дня почнемо готувати документи для того, щоб отримати, внести зміни до бюджету і отримати ці гроші. Я не скажу, що це буде завтра. Це з моєї точки зору, з моєї позиції було б легковажно. Але те, що це буде скоро, я вам обіцяю. Я довіряю йому і сподіваюся, і він справиться, якщо він прийде на крісло прем'єра. Він справиться з цим. Для нас, я думаю, улучшення настане. Говорили люди і про мізерні пенсії. Мовляв, після реформи більшість отримали надбавку в 50 гривень. Бойко пообіцяв переглянути пенсійну реформу і встановити справедливі пенсії для людей. Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер».